Доброго всім здоров'я, шановні, з вами Донецьке, радий вітати вас на черговому відео. Це буде сумісний формат новин і огляду маркету. Під останнім моїм відео з новинами ви залишили багато коментарів. Я так зрозумів, що вам сподобалось, коли я з консолі дивлюся на якийсь контент, на завдання, які ми отримали на СБЧ. І саме тому я вирішив поєднати ці два формати. Спочатку ми подивимось трошки з консолі на все цікавеньке, що в нас вийшло за останні пару днів, а потім перейдемо з вами на Футбін. І вже на Футбіні зможемо проаналізувати тенденції маркету. Я, можливо, дам вам якісь поради, якісь закупи і все, як ви полюбляєте. Тому зробіть собі каву, влаштовуйтесь зручніше, і ми будемо розпочинати. Якщо ви новенький на каналі, обов'язково підпишіться. Тут багато цікавого з FIFA, переважно трансфери, але інколи ми обговорюємо якісь новини, якісь гравців і таке інше. Ну що, давайте починати. А перш за все, мій трансферний профіт складає наразі 18 мільйонів 900 тисяч. Монет це за місяць, тобто з 1 травня, і в нас сьогодні 29 травня, кінець місяцю. Я не знаю, чи встигну я добити до 20 мільйонів, але це не так важливо. Я розпочинав, скільки ви пам'ятаєте, з продажу всіх монет з дуже невеличкого бюджету, тому, звісно, ця сума могла бути більшою, але з того, що я бачу, мені, в принципі, подобається, це непоганий результат. Конкретно в монетах, я думаю, що тут десь 10-11, напевно, навіть мільйонів монет. Тобто, наразі трейд іде таким чином, що податок він не дуже великий, і в принципі більша частина трансферного профіту в нас є саме в грошовому еквіваленті. Якщо ви побачите загальний мій трансферний профіт, так, він 84 мільйони 520 тисяч монет. Коли я продав монети, було 60 мільйонів, наскільки я правильно пам'ятаю. Тобто я за місяць і десь тиждень заробив 24 мільйони трансферного профіту. Ну, вважається непоганим результатом, хоча справедливості заради зараз не дуже важко трейдити. В нас період тоців, маркет дуже активний. Якщо вам цікаві поради, можете подивитися моє відео, яке я записував саме з методів трейду під час тоців. Отже, який в нас вийшов контент за останні пару днів? Давайте ми розпочнемо з, напевно, завдань, перейдемо у відповідний розділ. Я тут же викинув Хамарі Трауре, я його заберу, він вийшов п'ятницю, але ми це вже дивились. Опенд ми також дивились, а ось новенький гравець, якого ми отримали, це в нас Суперліга Тот, це в нас Натан Редман, так, вболівальники англійської прем'єр-ліги, напевно, пам'ятають його ще по виступу в Англії, так, і тут, в принципі, що ми можемо отримати? 90 рейтинг. Ну, картка, в принципі, непогана, але, знову ж таки, я не знаю, хто ним буде грати, це, напевно, можливо, для якихось завдання, або просто for fun склад. Так, 4-4, статі гарні, 90 пейс, там, 99, так, в нього прискорення, загалом 94, ну, намальовано гарно, але, ну, я не знаю, чи будете ви виконувати це цілеспрямовано, я точно не буду. Якщо воно якось виконається саме по собі, то, ну, можливо, я і заберу. Але тут, напевно, проблема в тому, що треба вигравати матчі, маючи одного гравця з Суперліги в стартовому складі. Ну, можливо, ви це якось комбінуєте, маючи Ікарді, або якщо у вас там італійці, то Фабіо Баріні, я думаю, також можна сюди додати і з ним це завдання виконувати. А окрім цього, нам додали ліги, Кубок Ліги 1. Під минулим відео я з вами вів дискусію стосовно того, так, чи буде взагалі доданий цей режим до нас, чи не буде доданий цей режим. І от ми бачимо, що все-таки ми його отримали. Ми його отримали з затримкою на день, і він дуже цікаво якось структурований, тому що, дивіться, наразі залишилось на 7 днів та 7 годин задля того, щоб ми виконали його, так, і це вже в нас 2 дні, наскільки я пам'ятаю, пройшло, чи один день, чи 2 дні пройшло. Я ще не всі матчі зіграв, але я вже якусь частину тут виконав, так. Тобто EA вирішили дати вам більший строк на виконання цього завдання. Це при тому, що в цю п'ятницю ми отримаємо тоці команди з ліги серії А. Тому чи не буде кубку серії А, я не знаю, чи, можливо, вони якось це діло об'єднають, ми це все подивимось, але виглядає цікаво. По-перше, вам потрібно 9 перемог, а не 10, і по-друге, у вас 10 днів на виконання цього завдання було, а не 7, як зазвичай. Тому, в принципі, тут, я думаю, не важко. Я в якості розмінки його граю перед там якимось матчами в Food Champions або ще чимось, тому, я думаю, тут ви
впораєтесь досить легко. Також у нас закінчується вже так сезон свапів. В нас сезонний прогрес, у мене тут залишається 6500 поінтів, і ми бачимо 9 днів, тобто в четвер, який буде не на цьому тижні, а на наступному тижні, в нас вже закінчиться сезон. Тому, якщо ви хочете отримати оцю найкращу нагороду, так, за 30-й рівень, це в нас або 90+ плеєр, пік один з 5 ліг, прем'єр-ліга, Ла Ліга, Ліга 1, або пак 84 гравці, 30, так, 30 кількість, або Вейна Руні раптом, я не знаю, ну, вам треба поквапитись, тому що сезон вже закінчується. Тому виконуйте там objectives, можете виконати завдання на UFUT Moments, так, сьогодні ми отримаємо, поговоримо про це окремо, СБЧ на преміум апгрейд Ліги 1, і теж його треба буде виконати. Я думаю, що я, в принципі, можливо, навіть сьогодні вже закрию цей собі цей 30-й рівень, можливо, навіть сьогодні на стрімі ми відкриємо ці нагороди. Також, що стосується склад Battle Challenge, так, тобто СБЧ, ми отримали за минулі 2 дні кілька цікавих збірок. Ну, по-перше, у нас в п'ятницю, так, ще раз вийшов Стефі Мавідіді, як контролер, вибачте, не в п'ятницю, він вийшов в суботу, так, в п'ятницю ми отримали Кімпембе. І, якщо вам потрібен такий цікавий гравець для того, щоб виконати завдання в Кубку Ліги 1, або, можливо, ви опендо вибиваєте. Я думаю, що це непогана картка, вона 50 тисяч там в збірці коштує, стати в нього дуже солідно намальовані, так, він 4-4, тобто як фланговий гравець, я думаю, йому де-дай кидайте, або, можливо, фінішери, навіть його можна на вістрі атаки десь спробувати. Трейтів особливо немає, окрім оцей фудшот, фінесу немає, чіпшот немає, але, тим не менш, ну, картка намальована непогано, тобто за свої гроші, я думаю, що його треба зібрати, Тотс Моментс, Ностак, Мавідіді, я вам особливо раджу це зробити. Вчора ми отримали Серджіо Олівейра, це в нас ТОЦ карточка з турецької ліги, так, з Галатасараю. Ну, знову ж таки, якщо ви є фаном, прихильником, можливо, якихось гравців, які зараз грають в цій турецькій лігі, так, той самий Боріні, або той самий Ікарді, або Дріс Мертенс, то, можливо, вам захочеться зібрати Олівейру для того, щоб мерда це залінкувати. Ну, але в якомусь іншому випадку я не думаю. Хоча картка дуже цікаво намальована. Він низенький. Це для центрального півзахисника завжди мінус. Але хай-хай воркрейти. 4-4 скіл мувс. Стати намальовані дуже цікаві. Втім, ну, я не знаю. Це, на мою думку, особливо фан-картка. Я не думаю, що хтось буде ним серйозно грати в своїх основних складах. Також ми вчора отримали новий пік. Пік на героя 88+, який включає в себе або героя World Cup, або героя Трофі Титана, або в нас тут має бути так, Fantasy Food. Fantasy Food, просто він в опус чомусь не помістився. І тут цікавий момент, те, що зараз вимога є 87 рейтинг і 85 рейтинг. Але вчора, коли воно вийшло, надпис був, що вимога йде на оцей склад 86 рейтинг, а по факту її вимагали 87. Тому, можливо, якщо ви зібрали вчора, може ви отримаєте компенсацію через те, що у вас були некоректні умови збірки. Слідкуйте за новинами від EA, раджу вам підписатись на EA FIFA і Direct Communication, якось так їх Twitter називається. Я думаю, що ви зможете там цю інформацію отримати. Ну, якщо чесно, мені не дуже хочеться це збирати. Я бачив в Твіттері, як взагалі з цього піку там сипе. Ну, це просто вже не цікаво, коли на такому етапі гри ми маємо фут Marvel героїв. Так, колись там 2-3 місяці тому ще вони були бажаними картками, але наразі, ну, кого ви собі в склад захочете тут отримати? Ну, напевно, Яя Туре, напевно, Люсі. Все. Жіноля не має Марвел-версію, той самий Кордоба не має Марвел-версію, так, тобто Ді Наталі не має Марвел-версію, ну, 2-3, ну, може 4 картки, може Маркізіо якось комусь ще в бюджетний склад залізе. Але в цілому, я думаю, що це вже не актуально, її цього не розуміють, її продовжують пхати Prime Icon в ці рулетки, її продовжують пхати фут Марвел-героїв, ну, це їх справа, наш справа вирішувати, чи збирати, чи ні. Якщо коротко про мій трейд, я робив сьогодні овернайти, в Discord ми також закупляли овернайт, як ви бачите, вже є багато продажів, вже більшу частину коштів я вивів. Я купляв Клауса до 103-105 тисяч, він тут по 115, вже по 118-120, де, тобто тут 10 тисяч чистими з картки. Я купляв Сісоко багато, бо він гарно рухається, 72-73 тисячі. Фофану я купляв десь 90-91 тисяча. Тобто Сісоко чистими в нас 6 тисяч з картки, десь 7 тисяч з картки. З Фофани так само плюс-мінус виходить. Ну, я продаю потрошки, так, беру кеш. Кабеля купляв
заробляв я 36 тисяч, і теж тут за рахунок невеличкого податку 4 тисячі ми з картки маємо тоді, бо я купляв за 34-35 тисяч, і ми маємо 40 тисяч продаж, тобто знову ж таки 3-4 тисячі з картки, але це дешева інвестиція, тому я думаю, ви розумієте, що в принципі тут гарний прибуток, ця команда непогано рухається. Якщо ви купляли овернайти разом зі мною або просто самі, я обов'язково раджу вам вийти сьогодні з цих овернайтів. Чому? Тому що ми зараз з вами йдемо на Футбін і, в принципі, проаналізуємо новини, які на нас очікують. Так, і сьогодні ми отримаємо з вами апгрейд Ліги 1. Це вже офіційна інформація, тому що ви бачили, так, в СБЧ у вас в завданнях, точніше, є на experience виконання оцього СБЧ. Ліга 1 апгрейд нас так сьогодні прийдуть. І Футдонг зробив такий цікавий аналіз, що вони все в собі так будуть мати ці апгрейди. Це в нас 15 тоців, і це багато, 3 тоц мо. Тобто 18 карточок в нас так, ну, в принципі, тоц або тоц момент. Один лише рарний волкагот 86+, це Донарума, напевно. 5 карточок золотих 83-85 і 30-75-82. Тобто тут наразі все залежить від EA. Якщо вони не викрутять дроп в нуль, то в принципі в цих апгрейдах ви маєте шанс непоганий зловити тоца. Так, скоріше все це буде квіксейл тоци, але тим не менш. Тобто дійсно відсоток випадіння має бути високий. Але пригадуючи, як в нас на івент-тоті відбувалися ці апгрейди, так, або минулого року, ну, скоріш за все, ви будете ловити своїх карлесів селерів, скоріш за все, ви будете ловити другого його товариша з PSG, і на цьому будете зупинятись. Тім, подивимось, так, які будуть умови. Я думаю, що багато хто буде зацікавлений в тому, щоб це крафтити, тому що, ну, дійсно, всі хочуть отримати тоца Ліги 1. І, на мою думку, це може вплинути на маркет. Чому я сказав вам особливо вийти так перед контентом з всіх закупів? Тому що якщо EA дадуть хоча б якийсь дроп для тих карточок, то на ті гравці, які в нас дешеві, вони будуть потрошки вмирати. Так відбувалося зі всіма минулими командами. Я думаю, що Ліга 1 не буде виключенням. Тобто, умовний Самба, умовний Клаус, Андре, Кабеля, Тодібо, Фофана, ті, хто часто будуть випадати в цьому паці, той самий Муса Сісоко, як Тоц Моментс, так, вони будуть в ціні втрачати за рахунок того, що будуть отримувати великий суплай. І для вас це буде гарна можливість для купівлі цих гравців для подальшого фліпу. Ті картки, які дорогі, можливо, вони на паніці також трошки просядуть, але я думаю, що вони мають відскочити швидше, тому що, ну, ніхто їх ловити не буде, навіть якщо її дроп викрутять в плюс, да, і ми будемо отримувати багато тоців, це все одно не буде Лаказет в кожному паці, Мбапе і таке інше. І в цілому, якщо ми подивимось графік минулих тоців, так, минулих команд, то який мій план, я поділюся з вами своїм планом, як я буду рухатись взагалі в нас маркет. Якщо ми подивимось, наприклад, Ла Ліга, яка в нас була так на основною лігою до Ліги 1. Ну і подивимось, наприклад, на якусь карточку середнього цінового сегменту. Хочеться когось подивитися, але не хочеться дивитись на Бальде. Ну давайте, хай це буде в нас, наприклад, Міріно. Він зараз вмер, але я думаю, що наразі це для нас не дуже важливо. І 14 днів ми дивимось. PC ми прибираємо. І, тобто, на минулому тижні, минулого понеділка було 22-е в нас, 22-го число, тобто ось він падав, вихідні він падав, і найнижча точка в нього була середа, ранок, і потім він набрав до 99 тисяч, тобто, бачите, тут, ну, досить такий величезний ріст саме в середу, і потім він, в принципі, цю ціну досить довго тримав, в четвер він тримав, так, і впав вже в п'ятницю, тому що вийшло багато альтернатив дешевих з Ліги 1. Чому вони дешеві? Тому що eSports вирішили, щоб ця команда була дешевою. Саме вони дали нам цей пік за 25 тисяч монет в магазині з трейдабл гравцем один з трьох на вибір з Ліги 1, які ви могли отримати, які багато хто відкривав. І саме за рахунок цього з першого дня ця команда була дуже дешевою. Тобто початкова ціна, так, з яка формірується взагалі на маркеті, вона дуже низько. Тому що, ну, якщо ми подивимось, не знаю, ну, Вераті 438, це нижче, ніж його ціна.
Центуріон, напевно, там до, я не знаю, якогось етапу гри, скільки він там був, допоки він не опустився до цієї вартості. Так, Центуріон був там взагалі в перші дні 500 навіть тисяч, так, потім він був навіть 800 тисяч, потім довго тримав 450 і тільки потім вмер. А наразі в нас 100 цвераті коштує 438 тисяч монет. Той самий Бен Єдер 800-850. Умовний Клаус, ну це взагалі, що це таке? 117 тисяч. Про Фофана я взагалі мовчу. Це, ну, Wullet Gang картка, так, про нього багато дуже позитивних відгуків від ком'юніті. Ну, це дійсно гарний центральний півзахисник, він може зіграти і на захист, десь може і в атаці допомогти. Він коштує 100 тисяч. Ну, тобто, він коштує приблизно, як коштував Меріно. Так, Меріно теж має непогані стати, але... Ну, моделька, давайте не будемо так забувати. І все-таки, ну, пейсу трошки побільше Фофани, так, фізично він набагато такий потужніший. Він 4-4, ну і це Секо Фофана. О, ті, хто пам'ятають минулі роки FIFA, це дуже потужна карточка. Плюс це Ліга 1, це завжди хайп, це завжди так, якась більш така велика вартість. Плюс той самий Меріно, він в перші дні, він коштував дорожче, він був 180, він був 150, він був 120 на вихідних, він же потім вмер до 100. А Фофана цей, він з перших днів 100 тисяч коштує, то він в першу вже ніч був там 100-110, ми його фліпали, 120 ми його продавали, потім він вже 100, і отак він 90-100 і тримається. Тобто це дуже низько. Чому? Тому що так вирішили і Sports. Вони дали багато трейдабл суплаю, і через це в нас ця команда вмерла. Але, як я думаю, вона буде себе поводити. У нас наступна ліга – це серія А. Що це означає? Це означає кінець хайпу. Тому що, ну, напишіть мені в коментарях, наприклад, хто чекає серію А, хоча б так, як ви чекали ком'юніті тостом, що вони були першими, так, або, наприклад, там АПЛ, Ла Лігу, або... Лігу 1. Так? Я думаю, що, звісно, хайпу буде менше. І через це, коли в нас п'ятницю вийде нова команда, люди будуть збирати склади, грати в Вікенд-лігу, і навіть якщо серія А буде, ну, дешевою, я не знаю, мені здається, що все одно люди підуть грати саме за Лігу 1. Тому що, по-перше, в них є червоні тоці, а це завжди працює в п'ятницю, так, коли у вас є червоні тоці. По-друге, окрім червоних тоців, ну, банальний хайп, так, тобто ця команда потужна, тут є там той самий Медіна, я про нього чув багато відгуків, що це один з найкращих захисників в грі, і він коштує 151 тисячу монет. Це дуже низько, як для його статистики, так, для розподілення, там, захисник з дріблінгом 90, та, ми бачимо, що це, ну, дійсно крутезна картка. І я думаю, що люди будуть грати вікенд-лігу п'ятничну, точніше, на вихідних, яка в нас буде, відбудеться саме командою з Ліги 1. І через це мій предікшн, що в п'ятницю ця команда дуже сильно набере. Яка в нас буде ціна входу, яке в нас буде дно на цю команду? Ну, мій особистий, так, прогноз, це те, що це відбудеться, напевно, десь у вівторок-середу, як і відбувалося з минулими командами тижня. І безпосередньо, коли ми отримаємо вже гарант ОЦ Ліги 1, то багато з цих карточок можуть набрати, в четвер можуть набрати, тому що люди в них будуть інвестувати, тому що люди будуть в них заходити, і це спричинить ріст цих карточок, це, в принципі, спричинить зростання цієї команди. Тому особисто я частину свого бюджету планую закинути в цю команду десь, напевно, у вівторок овернайт, коли вони впадуть, коли на паніці, якщо вона буде, так, я буду дивитися за цінами. Але якщо буде ця паніка, хоча б невеличка, перед гарантоцем Ліги 1 вночі, як відбувалося з попередніми командами, то особисто я заінтересований в тому, щоб цю команду заінвестувати частину свого бюджету. І, можливо, навіть я їх притримую до п'ятниці, можливо, я навіть не буду виходити з них. Тобто, якщо вони дадуть гарний прибуток, добре. Якщо ні, то я, можливо, притримую або розподілю частину, продам частину, притримую цих карточок до п'ятниці. Тому що я очікую, що в п'ятницю ця команда має дуже сильно набрати. І тому, якщо ви зацікавлені в цій команді, так, то я вам також раджу придивитись до цін і слідкувати саме за цією командою сьогодні, завтра, післязавтра. Тобто це буде, напевно, найнижча точка входу. Потім вже, звісно, буде залежати від контенту, від e-sports. Але отака для мене є, для вас, у мене є для вас порада. Так, про цю команду ми поговорили. Так, про ціну входу ми поговорили. Тобто сьогодні ми очікуємо апгрейди. Далі, це в нас зливи інформації. У нас небагато наразі якихось, так, було ліків, тому що, ну, в принципі, e-sports
спорт заробляють гроші, і спорт не цікаво, щоб ви наразі якийсь контент отримували. Про це нам говорить і той самий черговий пік, який вже нікому не потрібен, і паки. Тобто вони продають паки, все, Ліга 1, паки, паки, паки. Можливо, ми будемо отримувати гарний контент саме під час виходу серії А, не знаю, подивимось, але ми очікуємо шоудаун СБЧ, Монтьєль і Війналду. Ми давно вже на нього очікуємо, його злили нам ще 25 травня. Але все ще ми його не маємо. І тут моя порада для вас: якщо ви маєте правих захисників аргентинців або з Ліги Іспанії, так, або ви маєте центральних півзахисників з серії А, це в нас так, та ліга, в яку інвестують наразі багато хто, я б радив все ж таки бути обережним. Можливо, вам слід їх продати, від них позбавитись, тому що якщо ці СБЧ будуть дешеві і матимуть ще вірогідність на апгрейд, то ви будете, ну, ви можете просто зафіксувати, так, монети, тому що, ну, вони можуть прибити. І Шеріф нам дає отакий предікшн по статах. Я, чесно кажучи, в це більше можу вірити, тому що тут 90-90, і якщо вони виграють, буде 92. Я не думаю, що вони дадуть, наприклад, Монтьєля 92-го рейтинга, який буде так дорівнюватися статистиці Моліно в нас, так, наче ТОЦ з Ліги Іспанії, правий захисник, або 92-й він, або 93-й. Давайте подивимось наразі з вами. Він 92-й. Я не думаю, що вони дадуть 92-го сюди в СБЧ, так, правого захисника. І він ще може до 94-го рівня дійти. Я думаю, що це буде 90-й рівень. Але все одно, якщо буде СБЧ дешевим, пригадуємо ми, так, дешеве СБЧ, це завжди в нас маркет креш на його конкурентних позиціях. Олівери ми вже отримали, і ми очікуємо на Еусебіо. Я не знаю, коли він вийде, можливо, це буде сьогодні, понеділок, але мені здається, це має бути понеділок, вівторок, середа, тому що четвер, це в нас титульні матчі, в четвер особливо такий великий контент, як ікони, в нас не приходять, а от зараз на тижні ми можемо очікувати щось таке, тому можливо сьогодні, можливо завтра ми отримаємо Еусебіо. Ну і тут знову ж таки, якщо ви є володарем Еусебіо, дивіться на ціну, якщо СБЧ буде дешевим, то може це дуже сильно вплинути на ціну цієї картки. Якщо ми подивимось на ціну фолдера, то фолдер досить високо, бо люди вже заінвестують, так, вони інвестують під апгрейди, тобто 2000 у нас 83, 84, 4. Хоча, ви знаєте, я сказав, що він високо, але насправді він і не дуже і високо, так, якщо ми бачимо там того самого Томаса Парті 4000, та він нещодавно був 6,8, тобто, в принципі, 4000 це добра ціна. В нас завтра буде гарант гравець Ліги Туреччини, післязавтра буде гарант Ліги 1. І, можливо, я б вам навіть радив зробити клапсток, тому що я не бачу, як цей рейтинг може найближчими днями піти нижче. Він просто був трошки вище, коли я останнього разу це дивився. Так, наприклад, той самий 85-й був 10-10-500, зараз він 8-500. Так, це невеликі гроші, але за рахунок просто кількості карточок ви зможете заробити. Я думаю, зробіть собі клапсток, хто мені точно подобається напередодні цих апгрейдів. Це будь-яка рарна карточка по мінімальній вартості. Чому? Тому що якщо ми отримуємо апгрейди, та будь-які, хоч це буде 11 гравців 75+, хоч це буде 11 гравців 81+, як було на інших, так, на Ла Лігі, на інших лігах. Подивимось, я не знаю, але я думаю, що тут в будь-якому випадку будуть вимагати і спортс рарні карточки, там десь буде 11 рарних гравців на кращий апгрейд, і десь будуть і рарні, і анрарні гравці. Тому рарний клапсток або по мінімалці можете навіть заінвестувати, якщо у вас невеликий бюджет, я думаю, ви гарно на цьому заробите. Так само, по там 1,8, напевно, навіть непогано 83-й може спрацювати. Мені подобається 84-й, 85-й і, можливо, 86-й під гарант Ліги 1, який відбудеться у нас в середу. Але, ну, краще за все рухається все ж 84-й, 85-й рейтинг. Втім, ну, я думаю, 84-й, 5-й ви не прогадаєте, 86-й можна зробити клапсток. Тут навіть можна заінвестувати. Тому що, чому саме цей рейтинг рухається? Я про це, знову ж таки, розповідав неодноразово, але стисло скажу ще раз, тому що в людей багато хай-рейт фодеру, багато тоців всіляких, вони отримують
цих тоців, дублікатів, і йдуть збирати рулетки. І оскільки ці тоці вони високорейтингові, то далі люди беруть 84-85 і докидують до свого тоца, і після того вони так відправляють це все діло на СБЧ. Тому саме низький рейтинг, ну такий середній, так, 83-4-5 під час тоців рухається найкраще. Тому якщо ви зацікавлені, то можете інвестувати. Я думаю, це досить безпечно. Я думаю, що ви з цього зможете заробити. Ну що, хлопці, на цьому будемо закінчувати. Сьогодні, якщо без форс-мажорів, якщо не тільтану черговий раз від Weekend League, від геймплею, то будемо з вами зустрічатися на стрімі. А якщо ні, то, як завжди, побачимось, коли побачимось. Напишіть мені обов'язково, чи сподобався вам такий формат, чи змогли ви для себе щось взяти новеньке, цікавеньке і таке інше. Все буде Україна. Па-па!